під час повномасштабної війни виробництво не припиняв, але переформатував. Миколаївський підприємець Андрій Годовський розповів кореспондентам Суспільного про власне виробництво і про те, як після 24 лютого 2022 року на певний час замість бізнесу зайнявся волонтерством. Андрій розповідає, що у перші дні один з фермерів привіз до Миколаєва 200 літрів молока і попросив щось зробити для наших захисників. Ми проробили цей перший йогурт, і це стало початком такої, ну, другого періоду, коли потрібно просто допомагати, просто годувати людей. Почав збирати кошти на більше виробництво йогурту, щоб допомагати містянам. Коли Миколаїв був прям тотально під обстрілами, це дуже допомагало і піднімало настрій. Це, ну, і мені, і людям, яким просто навіть і ми йшли по вулиці і давали там пару пляшок йогурту, і це було круто. Виготовляли йогурти для військових, передавали до лікарень. Ганна раніше працювала з Андрієм на іншому підприємстві, теж пов'язаному з харчуванням. Каже, що приєдналась до його нового проєкту понад рік тому і залишилася у команді після початку повномасштабної війни. Не знали, що робити. Але Андрій продовжував працювати, допомагав. Ми були з ним разом. Коли миколаївці отримали достатню підтримку від міжнародних організацій, каже Андрій, почав відновлювати власний проєкт, який він називає креативною кухнею. Виробляють, крім чистого, класичного, ще 15 видів йогурту з ягодами, фруктами, овочами і не тільки. Найцікавіше, ми працюємо з локальними та сезонними продуктами. Наприклад, мало хто куштував йогурт з акації. Так. А ми це зробили, і це було неймовірно круто. Сьогодні разом з Андрієм працюють ще троє людей. Підприємець говорить, що нині виготовляють близько 200 літрів продукції на тиждень. До повномасштабної війни було у 1,5-2 рази більше. Світлана працює у цьому малому підприємстві 2 місяці. Трапила зовсім випадково. Побачила в Інстаграм яву, що потрібно помічник. А я дуже давно підписана на цього хлопця. Дуже мені було цікаво сам процес. Для початку ми молоко доводимо до 90 градусів. Постійно його помішуючи, щоб воно не пригорало. Потім його треба остудити до 45 градусів. Зараз наша задача додати в молоко, яке охололо до 45 градусів, додати закваску та фермент. Закваска, яка перетворить молоко на йогурт, а фермент, який розщеплить молочний цукор. Тобто йогурт у нас вийде безлактозним. Найважливіше для отримання якісного продукту, каже Андрій, якісна сировина. Він працював з різними постачальниками, а тепер знайшов постійного – фермера з Очаківщини, чиє молоко відповідає усім вимогам – за жирністю не менше 4% та потрібної густини. У планах підприємця – розширювати виробництво. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.